Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Файний ранок», я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Друзі, четвер, 7 листопада вже став особливий тим, що третю гостьову рубрику відкрили не ведучі, не Ірина Прокопишин, не Михайло Павлендий, а наш гість Майкл Щур, і це не може не тішити, адже це вже якась нова атракція, і це вже щось особливе. І я не можу передати слово Ірі Прокопишин, бо я не хочу його їй передавати. Я хочу а ти одразу. Змушений це зробити, так, тому що в нас рівноправ'я в ефірі, і не тільки. Друзі, Майкл Щур, Роман Вінтонів, тележурналіст, актор, ведучий, у студії «Файного ранку». Раді вас бачити, тебе раді бачити, добрий насправді. Ранок. Добрий ранок. Ти щойно з потягу. Ні. Ну, не щойно, я з готелю, я приїхав в півтретій годині десь. Ось, поки там посилився, поки цей, заснув, то цей, трохи цей. Насправді, в твоєму акаунті в Інстаграмі я прочитала такий постик свіженький про те, що відносно недавно ти розпочав прокидатися о 6 годині ранку, бо ти сова. Чому ти починаєш прокидатися о 6 годині ранку? В мене так, такий графік, що ранок вільний. Ну, так якось до другої більш-менш. Ну, по роботі. Тому що на всі мої там співробітники, мої всі друзі, на якось після обіду приходять, ну там і допізна працюють. У мене інші трохи графіки. Я допізна не можу працювати, тому що інколи дитину треба сточку забирати, ще щось там їй вкладати. Ось, і тому в мене ранок вільний. І коли я почав тренуватися, ну там в спортзалі, то спочатку після обіду тренувався, а потім зрозумів, що треба зміщувати на ранок. Тренер каже: ну давай тоді пробуй на 8-му. Та я, добре, я почав щось прикидатися, щоб 8-му на тренуванні. Скільки часу вже такий ранок? Двічі. Це от з понеділка почалось. Це понеділок я на тренування так їздив, і в середу. Ну, я думаю, десь за 2-3 тижні можна буде зрозуміти, чи це моє, чи ні. Ну, поки що цікаво. Зрештою, ранкові люди не можуть жити без кави. Наприклад, ми. Я, в першу чергу. Так. Ти кавоман, чи все ж таки каво? Я спочатку, ну, я не то, що кавоман, я п'ю будь-що. Я такий дуже неперебірливий кавоман, скажімо так. Ось, я навіть спочатку, коли почав тренуватися, то я не пив каву, якось так, що це неправильно. А потім тренер каже: а чого ти не п'єш? Я такий: ну ніби не можна. Він каже: що не можна? Він каже: давай попробуємо, перед тренуванням поп'єш. Зразу після тренування не пий, звичайно, але можемо подивитися, як твій організм реагує на це. Ну, я так попробую. Ну, я не часто п'ю, десь раз, може, двічі. Небагато. Так, щоб так як в тебе ситуація, то зовсім не така. Майкл Щур приїхав втретє у Тернопіль. А у вас яка ситуація? Я п'ю дуже багато кави. А, окей. Це людина, яка випиває всю каву на філі, а потім каже: може в когось залишилось, може в когось залишилось. Майкл Щур втретє в Тернополі. Чого приїхав? Сьогодні ввечері буде таке, як виступ чи щось таке про те, як не дати засмічувати собі голову. Ну, бо, типу, сучасний світ, там дуже багато інформації. Вже ми без телефонів не можемо. Телевізор, телефон, ноутбук, годинник, все підряд. І, ну, воно так побудоване, що хочеться там бути. Так налаштоване. І ми не помічаємо, як нам починає голова трошки відмовляти. Ми сьогодні розпочали з першим гостем розмову про інформаційну гігієну. Як дотримуватися інформаційної гігієни? Гість дав певні свої поради. Твої поради. Як вичистити все те неправдиве, неправильне і обрати оце зерно істинної інформації? Ну, це швидше, ну, це, напевно, не тільки про вичистити неправдиві фейки. Це швидше про те, щоб навіть відмовитись в принципі від частини інформації. Тому що її дуже багато. Навіть якщо відмовитись від фейків, все одно інформації буде дуже багато. Навіть якщо тільки постати в соцмережах і там читати, її дуже багато буде. Треба просто відмовитись від частини споживання інформації, тому що в нас інформаційне ожиріння, я не знаю, якщо такий термін є. Ведемо. Але він дуже доречний. Такий. Ну, десь така історія. А щодо фейків, ну, треба, по-перше, читати трошки далі, ніж заголовок. По-друге, ну, треба вміти співставляти якісь факти, що там написано. По-третє, треба розуміти, як я роблю. Я намагаюсь уявити собі те, що відбувається, те, що написано. Я уявляю, цього затримали з такими звинуваченнями. Добре, цей заявив, що це. Якщо в мене в голові щось якось не уявляється, от щось там не то. От я тоді шукаю. І обов'язково мають бути в тексті посилання на джерела, звідки автор чи авторка перше взяла цю інформацію. Обов'язково. Якщо немає,
можна найдальше не читати, а якщо другий раз немає, то можете це видання більше не читати. Угу. Тому що, як правило, такі видання, їхня мета залити вам голову лайном, їхня така мета. Якщо в них немає посилання на джерела, їхня мета обдурити, їхня мета ввести в оману, щоб люди почали переживати, труситися. І тоді люди починають приймати нелогічні рішення емоційні. Майкле, в одному з інтерв'ю, зокрема, ну, якщо говорити конкретно, це було 16+, з Романом Скрипіним, дозвонювач запитав у тебе про те, як... чи не рафінувати, і ти сказав, вмикайте голову. Що робити людям, які не вміють вмикати голову? Чи як, ну, що їм дивитися? Вимикати взагалі телевізор? Вмикати Ютуб і обирати якісь конкретні джерела, з яких черпати інформацію? Чи просто залишатися от так, як є, просто пускати це все? Вони мусять навчитися, тому що це, ну, от ви правильно говорили, цей термін, згадали його, інформаційна гігієна. Уляна Супрун колись написала, що раніше там лікарі перед операціями не мили руки. Uh-huh. Ось. А потім один лікар почав це робити, і інший почав змушувати, і в нього смертність знизилась. Та. Тобто це така історія. Тобто, ну окей, не вмикайте голову, смертність підвищиться. Ну от і все. Тобто, питання в тому, що виживуть тільки ті, хто вмикають голову, або будуть при пам'яті, при тямі ті, хто вмикають голови, ті, хто відмовляються від частини або фільтрують ту інформацію, яка до них знаходить, і не пускають собі в голову відверте сміття. А ті, хто пускають, ну, я думаю, що там, може збожеволюють, може просто почнуть бігати, кричати: «А, на нас суне макаронний монстр з космосу!» Це реальна загроза, чи це... Про макаронного монстра? Ні, ну, взагалі про людей, які реально можуть так сприймати те, що відбувається, і стане якийсь такий, чи не настане переломний момент, коли люди реально почнуть от так, ну, це відверта паніка буде, люди будуть не те, що вже бідкатися, а просто рвати на голові волосся. Ну, це є, ну, така загроза, вона нависає? З того, що я читав, ну, от така кількість інформації, величезна дуже, ну, надто велика, вона сприяє тому, що у людини починається тривожний стан, вона mm-hmm. починає перейматися всім, вона починає, ті, хто залежні від соцмереж, вони переживають, що де ж мої лайки, вот. Ті, хто залежні від новин, від великої кількості, вони переживають, я щось пропущу, якщо я не читаю. Ось, це тривожний стан. І як він впливає вже, як він вилізе, чи нога відпаде, чи волосся, чи не знаю, чи ще щось, то вже, напевно, я не медик, в кожного по-різному. Але це ж такий тривожний стан, от така неперебірливість в інформаційній, скажімо, інформаційному споживанні, то воно може викликати. Інформаційне ожиріння. Це обов'язково. Насправді, ми в нашому інстаграмі «Файного ранку» для файноранківців запустили таке невеличке опитування, які запитання вони хочуть, власне, аби ти на них дав відповідь. Є декілька запитань. Зараз їх озвучу, бо не можу не озвучити. Тарас з Теребовлі питає тебе, чому немає постійної рубрики в програмі «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Якої постійної рубрики? Мабуть, про музику йде мова. Якоїсь постійної рубрики? Це питання ти вже чув неодноразово. Чи вдалося назбирати гроші, чи вдалося знайти спонсора. І, мабуть, йде мова про кінцеву. Про музичні лайви. Про музичні лайви, ми в процесі. Ми пропонуємо... Ну, ми не сильно так направо-наліво. Ми тим партнерам, з ким ми там спілкуємося, зараз ми їм показуємо цю можливість. Це насправді досить дорого. І якщо хтось з них із нами зробимо, ну, тобто це зараз не тільки від нас залежить. Олександр Масний запитує, який найдивніший, найкумедніший момент був під час зйомок? Можливо, містичний якийсь, знаю, там світло згасло. Мені важко згадати якийсь найдивніший, я можу тільки останні згадати. Я люблю вляпатись в якісь історії, чогось вони мене люблять. Значить, в неділю я вів «Урбанину», це такий фестиваль міських проєктів в Києві. І виступав архітектор з Копенгагена там, показував свою презентацію про їхні проєкти, їхнього архітектурного бюро. І тут перед ним, а це було на Житньому ринку, на старе місто, Поділ. Так. І тут, а там вони на першому поверсі ринок продають, там, а на другому поверсі це все подія. Ну, суть кльова. І ось... До цього архітектора, до Гійома, підходить, він з мікрофоном, з клікером, все, підходить якийсь нетверезий чоловік. І так просто стає перед ним. Ось так, він такий невисокого зросту, і так став перед ним, і так дивиться на нього. І Гійом так замовк. І я спочатку подумав, що це
ну, хтось питання прийшов поставити диску до мікрофону. Адекватно, якась людина. А потім я розумію, ну, бо там були такі, скажімо, веселі митці, такі, які трошки посижу я на бетоні півгодини. Ось. І я думав, це один з них. Але потім думаю, розумію, що ні, він нічого не говорить, просто так розстав і так до цього гійома. І якось я розумію, що це точно не та історія. Я модератор, треба, напевно, кудись бігти. Я підійшов до нього і кажу, ви могли б відійти туди? А він такий, я тебе зараз... Я такий, отам мені це зробите. І я так тихенько його відштовхую. А він такий, він пручається. Я так його трошки припідняв і поніс. Ну, коротше, це його відніс. Якось це було дуже дивно. Це був такий якийсь сюрреалістичний момент. Так, ну, коротше, таке. Ось. А сьогодні вночі, коли ми зустрічали з поїзда, я виходжу, стоять три дівчини у вінках і з короваєм. Тебе зустрічали три дівчини у вінках і з короваєм? Так. Я не можу... Я... Що? Мені це сниться? Ні. Ну, десь, тут розумієте, я тільки що прокинувся. Я ще не голова ще не працює. Я виходжу з поїзда, мені перед'їзд каже, вас там, здається, зустрічають. Я кажу, ну, в принципі, так. Я чекаю людину з табличкою, там, Майкл Щор, Роман Лайн, будь-що. Або іди сюди. Ось. А я бачу трьох дівчат, одна з яких триває корова в віночках. Я такий, а вони такі, Романе! Я такий, ааа! Я такий, та ви здуріли! І втікаю геть. Я не розумію, чи це насправді, чи ні. Це був стьоп. Я думаю, це... Потім визнав, що це просто був жарт. Вони тренувались, хотіли там, ну, це мало бути прикольно. Вони кажуть, ну, їм трошки було неприємно, я хочу в них просити пробачити, дівчата, вибачте. Я просто не прокинувся. Я їм кажу, о, як так? От, вони старались, це мало бути смішно. Вони мені покажуть відео, вони кажуть, що вони записали відео репетиції. Одне з них хворе горло. Тобто вони старалися, я це не оцінив. От чому я вічно потрапляю в якісь такі... Запитання від мене. Дико містична ситуація. Чому ти пішов з Суспільного? Пішов, тому що важко з двома роботами. І кількість задач і там зросла настільки, що треба було вибирати або то, або то. Ось. А якщо б я далі продовжив в такому режимі, я би не встиг ні то, ні то. Ось і все. І тому я вибрав телебачення Торонто. Телебачення Торонто – це твоє дітище, так? Це той, ну, проект, так. Це той проект, який напряму залежить від того, скільки часу ти йому приділиш, його якість і контент. Ну, зараз вже не настільки, тому що там команда дуже крута є, і зараз, фактично, я один з тих, від кого залежить. Ось, ну так. Ми з Ірою одні з тих, ну, від я кого не залежить? Я не помилюсь, якщо скажу, що одні з тих, хто дивляться всі випуски. Mm. Від початку до кінця, іноді навіть по декілька разів, або якісь окремі моменти передивляємось. І чесно скажу, в мене є відчуття, що мені бракує. Мені бракує, ну, мені бракує, щоб програма була довшою. Не знаю, це неправильно говорити, щоб це, можливо, переросло в якесь вечірнє шоу. Чому до півгодини? Чому такий формат? Чи спеціально? Щоб вам бракувало. Щоб ви хотіли дивитися ще. Ще я чекав наступного. Щоб спеціально. Ну, насправді, ну, куди більше говорити? Тож треба, ну, щоб більше зробити, треба більше людей, щоб над цим працювало. Ось. Ну, і ми так не є дуже, там... Порівняно з подібними шоу великими. Ось. А якщо робити годину, ну треба, щоб ще більше людей на це. Власне. Дуже, дуже велику роль відіграють сценаристи. Так. Скільки сценаристів працює над «Грати песик» дружка Гремія? І чи завжди ви погоджуєтеся говорити те, що вони написали? Звичайно, що ні. Ми, як правило, ну, основна команда редакторська переписує те, що сценарист. Ну, вони ставлять задання сценаристам, mm-hmm. виконують його, потім редакторська команда переписує. Ось, ну тобто і часто це повністю переписувані, часто інколи ні. Інколи з секретарем такторської команди в нас є розмова, що отак, ні, отак, так неправильно, а чому, отак правильно, а чому так, а так, ну коротше. Тобто, чи часто вам погрожують, чи пишуть такі неприємні якісь смски? Ні разу такого не було, але мене це постійно питають. Ви що хочете, щоб мені почали погрожувати? Ні, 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 в якому разі я навіть дивно, чи мене погрожують? Постукаю, так. Чим погрожують, він просто не признається. Ні, ні разу. Не було нічого. Я школа не вбивався до студії ніколи. Клас. Не нариваєтесь? Ну, в принципі, зважаючи на те, що ви піднімаєте гострі питання, слід очікувати від певних людей якоїсь реакції. Чи вони просто... Реакція є, але, мабуть, не погрози. Вони приймають це і залишають все таке. Ну, я сподіваюся, що
ті, кого стосується питання, які ми піднімаємо, розуміють, що винні не ті, хто говорить про проблеми. Винні ті, хто провокує ці проблеми. Так, можна, звичайно, до нас прийти і нас заткнути. Все, більше не говорить. Ви там скоч, народ, чук-чук-чук, всі мовчать. Я виходжу в ефір зі скотчем. Окей, ну проблема ж не зникне від цього. Направду так. У нас до завершення ефіру зовсім мало часу, але ми встигаємо запросити усіх тернополян сьогодні на лекцію, яку вестимеш ти. Година, локація, озвуч. А я не знаю, де. Ресторація Леліва, так, вулиця Качали, година 19:00. Якщо ми помиляємося, обов'язково перегляньте рубрику «Афіша на файному ранку», тому що там інформація про цю подію є. Направду мало часу, аби поговорити і запитати абсолютно все, що хочеться. Але якщо ви ще досі не наситилися інформацією від Романа, приходьте сьогодні на подію. В мене особисто завжди цікавить питання людей, які приїжджають в Тернопіль там одноразово, двочі, трьохразово. Ти зараз перші враження. Питати. Я розумію, що перше враження дівчата з віночком і цей стан шоку від того, що відбувається. Так, що відбувається, але перші асоціації. Ну, місто все ж таки вже якось трішки освітлилося. Мені подобається. Мені, ну, сьогоднішні перші враження хороші, тому що я побачив, можливо, більше освітлених в темряві пішохідних переходів, ніж в Києві. Ну, коли тільки пішохідний перехід. Mm-hmm. Чомусь я на це звернув увагу. Mm-hmm. Можливо, в Києві на це не звертаю увагу. Ось. Зараз коли я гуляв, йшов від готелю сюди, я звернув увагу на школу, яка виглядає як маленький університет з такими колонами, з цим всі там три прапори. І тоді діти біжать до школи. Ну, це якось так досить цікаво. Ну, мені подобається. Озеро, звичайно. Це наше родзе. Ядро. Так, одна із. Насправді у Тернополі є ще багато цікавих локацій, тому якось приїжджай просто заради екскурсії. Якщо не знайдеш екскурсовода, ми двоє обов'язково тобі її організуємо. Спасибі, добре, що ти сьогодні знайшов час і до нас завітав. Я думаю, наші телеглядачі точно щасливі. Ми тут з Михайлом 100%. І ми вам, друзі, хочемо подякувати, що ви сьогодні прокидалися з файним ранком. Ми передаємо естафету нашому колезі Владу Сукальському. Чекайте завтра музичної п'ятниці. До зустрічі, друзі. Побачимось у файному ранку з вами вже в понеділок наступного тижня. Таким був файний ранок 7 листопада, четверга. Дякуємо, що були з нами і залишайтеся. Па-па, ми вас любимо!